Земля пласка! Земля, яку створив Аслан, пласка! Так написано в цій книжці. Про це і багато чого іншого сьогодні у випуску. Не перемикайте. Ви увімкнули фільм на вечір і не можете зрозуміти, що не так? Наче актори ті самі, але картинка якась інакша? Не турбуйтесь, річ у тім, що тепер це знімав інший режисер і інша студія. Ха-ха-ха. В сенсі це тепер та сама студія. Ну все, ідіть заробляйте кляті гроші! Ха-ха! На початку нульових щойно створена компанія Walden Media на хвилі популярності всілякої фентезі вирішила екранізувати ще одну британську класику, щоб закрити попит дітей, які прагнуть в кінотеатрах помолитися Муфасі. Але Волдени побоялись надірвати гаманець від такого величезного фільму, тож їм довелося розділити виробництво з Disney. І ось після виходу досить яскравого першого фільму, спрямованого на дитячу аудиторію, з одним з найбільших бюджетів в Голлівуді на той момент, та, мабуть, найбільшою назвою, сталася однозначна перемога. Тоді на сиквел «Хронік Нарнії» виділили ще більш неадекватно великі кошти та вирішили змінити аудиторію на переправі, орієнтуючись тепер на підлітків. Мовляв, фанати мають дорослішати разом з фільмами. Ви бачили дітей, які починали дивитись «Володаря перснів»? Під фінал трилогії у них з'являються перші зморшки. Тож тепер у нас буде доросліше, серйозніше та похмуріше кіно. Але чи то вони погано роздивились дуже кострубате першоджерело, чи то вважали, що масштабні баталії – це все, що треба для успіху, та глядачі помітили, що хоч харизму вируючих персонажів стало більше, але це вам не містер Тумнус, що в тюрмі витатуйовує купол із Рахат Лукумом на спині Едмунда. Якось сильного приколу від цієї «Гри престолів» для наймолодших не відчувається. Як наслідок, сиквел провалився в прокаті. Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач. Підкорювача світанку мали випустити вже через рік. Підготовка йшла паралельно, а знімання мали розпочати ще до прем'єри «Принца Каспіана». Як ви розумієте, Ендрю Адамсон, режисер перших двох частин, не передбачувався в роботі над триквелом з самого початку. Проте через провал у прокаті в Дісней вимагали скоротити бюджет третьої частини до 100 мільйонів, на що у Walden Media не погоджувалися, тож їм довелося відкладати фільмування, поки вони шукають іншого партнера. Тепер Адамсона можна було б залучити, але його все одно чомусь не покликали. Бо Аслан не любить трійці, тому Адамсон зняв перші два Шреки і перші дві Хроніки Нарнії. Я не знаю. Яким же вийшов триквел? Ну, ми подивимось. Хроніки Нарнії. Підкорювач світанку. Тож фільм починається, і Люсі знову береться за свою брудну справу. Альберта Скраб. Альберт А. Скраб. Едмунд. Як твоє ім'я? Філіс. Що далі? Вона видаватиме всіх, мандруючи чужими фільмами? Підпагорбок. Містер Підпагорбок. Фродо! Клінт Іствуд. Марті! Людина-павук. А що ти чудиш? Чомусь всі вважають смішним, що неповнолітній хлопець рветься на фронт. Хо-хо-хо, сміх та й годі. Погляньте, но каже, що йому 18. В житті-то тобі може і 18, а по фільму тобі стільки, скільки скаже режисер. Тож, пельку на петельку. Приходь, як підростеш, малеча. Малеча? Я менший за нього на 2 роки. Я король, я вів війни і... О, літнє ти дитя. Стоп, ви ж не хочете сказати, що нам повторять персонажні арки Пітера і Сьюзен з попередньої частини? Чого я не гарна, як Сьюзен? Цікаво, і звідки це в тебе? Коли в книзі прямим текстом батьки сказали, що оскільки вести всіх 4 дітей в Америку задорого, вони візьмуть з собою тільки Сьюзен, бо вона найгарніша дитина в сім'ї. І з тим, як вона всім відмовляє, треба контролювати, як вона знайомиться. Шкода, що ви не з нами. Це як захоплююча пригода, хоч і не така, як у Нарнії. Тут так добре, мамі так подобається. Не те, що вам отам під обстрілами під час війни. Ми тут відпочиваємо без вас, бо ви лузери. Німці дуже ускладнили морські подорожі. Настали важкі часи. Ой, бідненькі, ми з Великобританії можемо їм якось зарадити? Так виходить, батько більше не на фронті, як нам казали в попередніх фільмах. А мій батько саме на війні. Тепер він поїхав працювати в Америку. Ми не бачимо тата, він постійно працює. Фотографією, мабуть. Сьюзан взяли з собою, щоб видати заміж, а от Пітер, що робить, достеменно невідомо. За фільмом схоже, що він також в Америці. Мабуть, ходить, всім розповідає: «Я навчився у Нарнії усього, чого міг. Так от, вам треба робити нічого». І за Асланом веселіше всіх долати, вдвічі швидше клич Аслана. Сьюзен і Пітер щасливі. У них різні пригоди. Так, вони старші, а ми менші. Ми не такі важливі. Тим часом Едмунду і Люсі доводиться жити з їхнім набридливим кузеном Юстасом у тітки Альберти та дядька Гарольда.
Едмунда. Жили дві сирітки, що в мріях ширяли, бо вірили в Нарнію і щастя не мали. Колись жив хлопчик Юсті, читав свої книжки безглузді. Так, у дітей ані відчуття ритму, ані таланту. Та це були темні часи, тоді ще були популярними реп-батли. І тільки-но я подумав, що нарешті нас більше не біситимуть ті двоє, коли фільм каже, що знайшов ще одного дратівного персонажа. Юстас – це карикатурно-мерзенна дитина, на обличчі якої буквально написано «влупи сюди». Навіть картина оживає, бо мені здається, Нарнія намагається вже сама прикінчити цього негідника. Ура, Нарнія! Алло, сусіди, ви нас затоплюєте! Тож картина починає воду точити, і коли діти виринають, вони зустрічають вже змужнілого Каспіана на дещо іграшковому кораблі. Ні, я серйозно, чому він такий пластиковий? У нього якийсь вайб чи то мюзиклів, чи то надувних батутів, куди дітлахів запускають, щоб вони побісилися. А це б дещо пояснило. Нас ошукали. Тут усе не так. Треба звідси вибиратися і забути, що ми тут були. Я хочу знати, що це за бісова посудина! Це підкорювач світанку, найшвидший корабель Нарнянського флоту. І тут у багатьох виникне запитання. У другому фільмі нам наче казали, що 1 рік в їхньому світі – це 1300 років у Нарнії. Тоді яким чином вони знову зустріли Каспіана? Якщо Едмунд каже, що йому вже 16, це означає, що з другої частини в їхньому світі минуло десь 3 роки. Але Каспіан каже, що і у Нарнії минуло 3 роки. Відколи ви пішли, лише за 3 роки. За моїми алгебраїчно-потойбічно-істеричними підрахунками, Льюіс задовбався вигадувати нових персонажів, тож сказав «до біса послідовність». І навіщо міняти математику? Це ж математика. Математика вічна. Як ви розумієте, суть цього твору, що наука багато чого не може пояснити. А отже, Юстасу, який захоплюється енциклопедіями, доведеться пройти арку та затямити, що магія рулить. У книжці він типовий містянин в селі, який завжди настільки сильно перекручував усі події, що в якийсь момент це починало розважати. На майбутнє. Дослідити усі юридичні наслідки вбивства родичів. Але, на жаль, кінороби дали йому замало кумедних моментів, тож як би не старався актор, тут Юстас здебільшого просто харить. Мама каже, що я надто чутливий. Може, через інтелект? Це інтелектуал язикатий, а не чутливий. А ще Юстаса, звісно, дивує, що ці двоє безпритульних, які зайняли його кімнату, в Нарнії є заможними королем і королевою. То вам за це ще й платять? Каспіан повертає лут пана Різдва і навіть ліхтарик Едмунда. Дякую. О, може і добре, що Еда не взяли в армію. Хоча я теж в шоці, що за 3 роки елементи живлення все так само працюють. Добре, що в тієї безглуздої деталі з книги є так багато сенсу. А пам'ятаєте, в чого не було сенсу? А ти вже знайшов собі королеву за ці 3 роки? Ні. Я кохаю тільки Едмунда. Що? Я просто наштовхнувся на інформацію, що цих двох фанатство шиперить, і тепер не можу сприймати це інакше. Це як ото кажуть, якщо побачити в Аслані Ісуса, то вже не розбачити. Так і тут так само, шляху назад немає. Але насправді Каспіан на всіх дивиться своїм хижим поглядом. Таке враження, що відтоді, як Аслан сказав, що Сьюзен більше не повернеться, Каспіан ніякий став Каспіаном велелюбним. І тепер просто сканує усіх навколо, з ким би тепер замутити. А тим часом діти цікавляться, що ж такого сталося, що Нарнія їх покликала, і Каспіан каже, що нічого. Відколи ви пішли, ми полонили велетнів півночі. Тоді ми перемогли армію Калормена з Великої пустелі. Відтоді мир панує в усій Нарнії. Ова! Навіть калорменів перемогли? Моцно! Тільки не кажіть, що ви після цього прикрутите хлопцеві арку, що він хоче бути гідним свого батька-окупанта. Чекай, якщо ви не ведете воїн і нікого рятувати, то куди ж ми пливемо? Я ще не відібрав трону свого дядька. Колись він намагався убити батькових друзів і найвідданіших воїнів, 7 лордів Тельмару. О, так, ви правильно зрозуміли, що ви не зрозуміли. Пам'ятаєте, що ви не пам'ятаєте, що в попередньому фільмі серед лордів були 7 пустих крісел? Так от, виявляється, це було важливо. Я вас попереджав, ви довірились лорду Міразу. Скільки нам ще ховатися за відмовками, доки всі крісла не спорожніють? У книзі, як ви знаєте, що ви не знаєте, Міраз відрядив 7 лордів досліджувати, що знаходиться на сході, бо боявся, що вони доєднаються до Каспіана, якщо той наважиться виступити проти дядька. А в триквелі фільму виходить, що найвідданіші Каспіану шляхетні воїни в скрутну мить втекли від Міраза та жалюгідно сховалися.
сховалися? Вони втекли на самотні острови. Ніхто більше не чув про них. Мені здається, чи картограф не заморочувався. В сенсі, він навіть забув нанести на мапу Нарнію. Ось тут терабітія, тут подають десерт, а оце я сам не знаю що. Незвідані води. Істоти, яких важко уявити, кажуть про морських зміїв і чудовиськ. Чудовиська? Досить вже морських байок. Я боюсь чудовиськ, якщо ви питали. До речі, в книзі писали, що поки Каспіан мандрує, замість себе він залишив на престолі Трампкіна. Уявіть собі його правління. О, пане Трамп, у народу Нарнії проблема. Згоден, не така вже і проблема. Але тут несподівано розкривається друга мета їхньої подорожі. Подейкують, що десь на сході лежить кінець нашого світу. Асланова країна. Знав би Льюіс, що за 70 років люди все ще сперечатимуться на цю тему. Едмунд, якщо усе ж таки допливти до краю світу, ми тоді звідти впадемо? А якщо Едмунда і Люсі не взяли до Америки, тому що вони почали репетувати «Ви показилися? Ми впадемо за край землі! Ви в Америці ходитимете догори ногами!» І їх залишили з Юстасом, щоб він навчив їх читати енциклопедії. Я не пам'ятаю, чи було це в екранізації BBC, але я пам'ятаю цю розмову в книзі. Каспіан спитав, чи правда, що світ Певензі кулеподібний? І чи бували вони у тій частині, де люди ходять на головах? Я пам'ятаю, як мені сподобалось його бажання дізнаватись більше. Мені це завжди дуже подобається у персонажах. І мені здається, у нашій екранізації цього трохи не вистачало. Враховуючи, що Льюіс взяв слово «Нарнія» з латинської транскрипції назви одного містечка в центрі Італії, гадаю, Каспіан просто вважав, що їхній світ має форму піци. Це кінець світу. Плати. Він таки плаский. Тож так, у фільмі порушується питання, чи не впадуть униз персонажі, коли доберуться до краю світу. Я вирішив дізнатись, що про це думає пласкоземельна наука, і результати мого розслідування мене вразили. Ну, наче не впадуть, бо за їхньою інформацією Південного полюса не існує. Його розмазало по стінках диску і, як би ти не плив, уткнеся в кригу. Але цікавіше, що за кригою. Виявляється, в те, що земля пласка, вірять лише пласкоземельці першого рівня. Пласкоземельці вищого рівня вірять, що земля кулеподібна. Ох, матінко, я хочу від них фільм. Тож, начебто, плаский світ має форму стільника, а загалом планета має форму кулі, просто вона створена із стільників з різними пласкими світами. Ви спитаєте, хто це вигадав? Мухи і бжели. Власне, моя гіпотеза, що саме лорд Глозель, якого Аслан відправив на землю. Саме він започаткував рух пласкоземельців. Але я сподіваюся, що хоч ви не вірите в цю маячню. Я маю на увазі, що це ж міф. Піцу вигадали не в Італії. Шизика викликали? Так от, Каспіан каже, що за законом мультивсесвіту, навіть якщо Едмунд і Люсі живуть на кулі, це ще не означає, що Нарнія не може бути пласкою. І там, де закінчується море на сході, розташовується країна імператора з-за моря – країна Аслана. А от що по інших трьох напрямках, це взагалі не цікаво. Вони на мапі порожнє місце тільки з одного боку малювали. Самотні острови. Жодного нарніанського прапора я не бачу. Але ж це нарніанська територія. Дуже підозріло. І оскільки це все максимально підозріло, ви, звісно, попретесь туди, взявши з собою для охорони одного з мінотаврів. Не хочеш стати охороняти? А, так! О, що далі? Виявиться, що королі, які тримають свої голови в руках, це не добре? Що це лежить не графік роботи прибиральниці? Що це засідка? Ну, звісно. Раджу вам кинути мечі. Ну що, ви задоволені, що взяли з собою його, та не взяли мінотавра? Поміж тим, героїв пакують в автозаки і везуть, щоб продати як рабів. Бо калормени, як ми вже з'ясували, це пародія на диких мусульман. Зрозумійте, якщо вас не продадуть работорговцям, тоді вас віддадуть туману. А як працює тутешня економіка? Бо по фільму здається, що бандити виловлюють людей на вулиці і ведуть продавати якимось людям на вулиці. А кого не продали, згодовують незрозумілому туману. Бо, їм по приколу. Що це було? Жертвоприношення. Де усі люди? Ніхто не знає. Ми, лорди, домовились відшукати джерело туману і знищити його. Ми вирушили в путь, та жоден не повернувся.
І чому тоді ти тут, а не з ними, не в рабах і не в тумані? Бо ваш батько нагородив нас титулами лордів на пиянці. Ми просто 7 алкашів, якщо відверто. А алкашів не бере ні работорговець, ні туман. До речі, ці 7 лордів – це не ті, яким подарували персні влади. А, ні, тих було 9. Точно, 9 людям, 7 гномам, 3 білосніжкам і 5 олімпійцям. На вигляд він не подарунок, проте він силач. Ага, і смердить, як одне місце у Мінотавра. В мене грамота за найкращу гігієну! Я заберу у вас їх усіх. За Нарнію! За грамоту! Коли люди кажуть, що цей фільм сильно вирізняється поміж попередніх, я, здається, розумію, про що вони. Тут з якогось дива використовують ручне фільмування камерами з ширококутними об'єктивами, а декорації та костюми здебільшого нагадують серіали на зразок Ксени або Геркулеса. Окрім костюма Люсі, їй дуже личить те, що в книзі назвали «Вибач, на борту немає жіночого вбрання». Ларі! Ларі, ти не можеш просто... Ларі! О, з тобою все гаразд. І, я розумію, що вийшла яскрава екшн-сцена, але чого ви досягли за версією фільму? Побили шайку розбійників? Так завтра прийдуть нові? В книзі Каспіан вигнав тамтешнього губернатора та поставив замість нього лорда, щоб той слідкував за порядком. А тут просто відгуляли типове весілля та й по веслах. Меч дав мені ваш батько. Старовинний нарнянський клинок. З вашого золотого віку існує 7 таких мечів. Дарів від Аслана для оборони Нарнії. Едмунд. Пам'ятаєш, ти зазіхав на Пітерів меч, бо заздриш йому? Так от, цей я даю тобі. Почистиш. Ей, я ж пожартував. Слухай, давай сюди апельсини, ми про все забудемо. Я не розумію, про що ти. А тим часом миша на кораблі не терпить пацючества. Це було за крадіжку, це за брехню, а це буде тобі наукою. Апельсин зі смаком побитого Юстаса. Смакота. А ще я один бачу іронічним, що вони назвали корабель підкорювачем світанку, а не розшукувачем лордів. Я гадав, що місія Каспіана була головнішою за місію Ріпі-Чіпа, і дійти до самого сонця, де воно встає, це була опціональна задача, а їм неабияк пощастило, що місії співпали. Чи ніхто і не вірив, що вони знайдуть лордів? Острови безлюдні. Та якщо лорди пішли за туманом на схід, то зайшли б сюди. Можлива пастка. Переночуємо на острові, оглянемо територію на світанку. Ні, справді, переночуємо на острові, бо так же ж хочеться потім повиколупувати пісок з трусів. Вони привезли свиню. Невидимі створіння викрадають Люсі, бо ночувати на невідомому острові без вахти і навіть без Мінотавра – це ж геніально. Люсі, діставай заточку. Ось це так поворот. Все нормально. Дівчатам, коли ті дорослішають, потрібні дещо більші заточки. Ці невідомі створіння вимагають від Люсі, щоб вона увійшла у замок та зняла з них чари невидимості. Ти підеш у замок до гнобителя. В який замок? Оцей. А в цьому замку живе дуже сумний чарівник. Замовити доставку та ще морока. Але Люсі чомусь починає бавитись з книгою заклинань. Вона насилає вічну зиму, як Джадіс, чим вірогідно знищує бібліотеку і... Ні, все гаразд. Добре. Це закляття зробить з тебе її. Дівчиною своєї мрії станеш ти. Люсі, знаєш, насправді люди для цього винайшли косметику. Просто береш та малюєш собі на обличчя іншої дівчини, яка тобі до вподоби. О, мені це сподобається. Усі її діти на одному знімку. Чекайте, а де ж я? Люсі? Хто це Люсі? Я хотіла повернутися. У Нарнію. Що це ще за Нарнія? Зупиніться! Аслан? А якщо серйозно, то це вдала адаптація, бо вона гарно доносить до дітей, що вони важливі та цінні такі, які є, а краса відносна. Тоді як у книзі Аслан просто з осудом дивиться, без реєстрації та смс. Ти винна у тому, що відчуваєш заздрість.
Як давно ти заздриш сестрі? Аслане, мені здається, як психолог ти так собі. Міг би просто сказати, що Сьюзен не на твій смак. Люсі знімає закляття, і невидимими створіннями виявляються одноногі гноми. Невидимими їх зробив чарівник, щоб оберегти від зеленого туману. Ось такі вичерпні відповіді пропонує нам кіно. Невже так важко було розбудити мене на пляж? Це свиня! Свиня повернулася. Любий щоденнику, словами не передати увесь біль та приниження, що я відчув сьогодні. Чи вчора, чи поза... Так скільки ми вже тут днів? Так, фільм забив пояснювати глядачам, хто це і що тут відбувається. Втім, у книзі більше інформації. Цей мужик стар. Суперстар. І я не жартую, він справді зірка. Якимось чином він завинив перед Асланом, тож Лев звільнив його від зіркових обов'язків і відправив на острів доглядати за максимально тупими гномами, поки вони не порозумнішають. А це не одне тисячоліття. Чарівник чисто по приколу зробив їх одноногими, їм не сподобалось, тож вони начеклували собі невидимість, а розчаклувати назад їх могла лише дівчинка. Добре, тепер, коли я сказав це вголос, я розумію, чому кіношники це вирізали. Хай це буде просто якийсь чаклун, що живе на острові з одноногими гномами. Хто ми такі, щоб його засуджувати? Ось звідки неприємності. Темний острів – місце, де живе зло. Оселя зла. Як його зупинити? У вас є меч. Існує ще 6 таких. Вдало, що ви вже почали їх збирати. Щоб розвіяти злі чари, пливіть за синьою зорею. До речі, твоєю майбутньою дружиною. До острова Раманду. Це острів твого майбутнього тестя. Там 7 мечів треба покласти на Асланів стіл. Щоб Аслан їх звідти скидував? Що значить Асланів стіл? Останній стіл, з яким взаємодіяв Аслан, був пародією на скрижалі, на вівтар і на хрест одночасно. Доки на стіл не ляже 7-й меч, злі сили набагато сильніші. Вони робитимуть усе можливе, спокушатимуть. Слухай, чарівнику, так може ти нам допоможеш? Ой, я такий зайнятий цього тижня. Ми з паном Різдвом збиралися порибалити. Знаєте, коли працюєш сам на себе, завжди так важко знайти час. Тоді, може, телепортни нас одразу на той острів. А що кажете, монтажна склейка наближається? З причин для мене незбагненних ми послухалися поради маразматичного старигана, який не вміє голитися і дефілює в халаті. Наші пірати Каспійського моря на краю світу продовжуються, і герої натрапляють вже на 3-й острів. Що там на горизонті? Здається, Дісней нас обганяє з піратською франшизою. Ми пихаємо як Льюісу франчайз всіляку хрінь, понамішану русалок, жодідебів та богинь. На острові герої знаходять водостік царя Мідаса. І я здивований, як це вони одразу не запропонували кинути туди Юстаса. Будь обережний. Твій меч не став золотим. Обидва мечі чарівні. Сюди. Стій, не чіпай, воно ж мокре, ти станеш як... А, ні, все добре? Дивно. Люсі, ми розбагатіємо. Ніхто нам не скаже, що робити і з ким жити. Тож все ж таки коріння проблеми в спільній з Юстасом кімнаті. Ех, от якби ця вода на рахат лукум все перетворювала. Ти дитина! А ти безхребетний слабак! Едмунд! Я втомився бути вічно другим! О, перша сварка закоханих, це так мило. Мило, що Льюіс підкрадає ідеї у свого друга Толкіна. Типу золото підіймає в людині все лайно. Це вікова мудрість від колекторів. Що ви робите? Подивіться на себе! Це місце спокусило вас! До речі, це спеціально так зроблено, що в них обох чорні очі. Діти будуть гарними. А тепер давай кинь оце в воду, будуть бризки, тебе заляпає, покриєшся золотом, і потім розповідатимеш, що в тебе після тюрми золоті куполи недарма набиті. Що це? Отримавши, ймовірно, перелом дупи, Юстас знаходить якісь скарбанації і вирішує їх на себе начепити. А де Юстас? Я його пошукаю. Я з тобою. І тут час зауважити, чому з Нарнії ніколи не вийде великої саги на зразок Гаррі Поттера. Бо це історія не про дорослішання певних дітей. Глядачі йдуть в кіно дізнатися про подальші пригоди героїв першої частини, а їм щоразу підсовують нових персонажів. Саме тому автори фільмів всіма правдами і неправдами намагаються перетягнути ковдру на вже знайомих героїв. Але, о диво, вони не стали цього разу відбирати арку у нового головного персонажа – Юстаса.
Його шкіру не проб'є стріла. Відчувай. Все, погиб. Арка Юстаса полягає в перетворенні на дракона, завдяки якому хлопець передивився свою життєву позицію та нарешті перестав драконити глядача. І ще раз, фільм не просто не зіпсував його історії, ба більше, він навіть трохи посилив динаміку його стосунків з Ріп і Чіпом. Ти можеш не повірити, але ти не перший дракон, якого я бачу. Багато років тому, так багато, що аж соромно казати, я прибився до піратів. До того ж, це в книзі він знайшов печеру з драконом, і після досить безглуздо тривожної деталі, що всі дракони канібали, і, ймовірно, цей пацан з'їв одного з лордів. Дам вам хвилину це перетравити, як лорда. Та досить! Тож в оригіналі Юстас вкрав саме драконяче золото, а у фільмі це не печера і ніде не сказано, чи є це. Пацан повівся абсолютно раціонально, тоді як Каспіан щось прибрехує. Усім відомо, що драконяче золото зачароване. Ну, усім у Нарнії. Окрім того нарніанського лорда, але його можна зрозуміти. 3 роки тому був трохи інший інфопростір. 2 дні тому я і не вірив в існування говірких тварин, і гномів, і кентаврів. Тож після того, як Каспіан та Едмунд мрійливо дивляться на зорі, вони... Я сумую за своєю мамою. Ой, я й забув, що ти теж є в цьому фільмі. Так, мати цієї дівчинки потрапила в туман, тож її батько відправився з Каспіаном, а дитина пробралася на корабель. Ура, ще один зайвий рот на борту! І я не знаю, на що вам ця інформація, можете забути. Аслан допоможе нам. Але ж Аслан чомусь не завадив мою маму забрати. Тихіше будь. Ми тут не схвалюємо тих, хто шукає логіку. Поза тим, Юстас Дракон стає не тільки недратівним, але й корисним. Він буксує корабель, коли той... зупиняє вода. Я не знаю. Вони намагались показати, що русалки застерігають їх не наближуватись до острова кошмарів. Але враження таке, наче чаклун збрехав, і щось не так з островом, де Асланів стіл. А ще мене одного веселить, що в цій частині русалок вирішили зробити прозорими, щоб не було всіляких суперечок щодо кольору шкіри, як у Дісней. А це теж політична заява. Вони за прозорість. Я думаю, щось намагається нас зупинити. А я казав, треба було міняти гуму з нарніанської на тихоатлантичну. Тепер буксуємо. Герої все ж допливають до острова з Аслановим столом, куди їх направив чарівник, і там бачать накриту поляну та залишок лордів. Він ще дихає. Їх зачарували. Це через їжу! Обожнюю реакцію Мінотавра, який «А я що? А я нічого». Але підозріла зірка перетворюється на не менш підозрілу жіночку. Ви зірка? О, вибачте. То ви зоря і надзвичайно прекрасна. Якщо це вас відволікає, я зміню подобу. Ні! Вона каже, що лорди поснули не через їжу. Дівчина їх приспала, бо вони через злий острів збожеволіли. Згоден, це звучить абсолютно правдоподібно. Але гей, чому тут не екранізували мого улюбленого діалогу із книжки? У світі, звідки походять мої друзі, існує одна історія про принца, який прибув до замку, де всі спали зачарованим сном. У цій історії він не зміг зняти закляття, поки не поцілував сплячу принцесу. Але тут все відбувається навпаки. Тут принц не може поцілувати принцесу, поки не здолає закляття. Каспіан, я все розумію, підкат козирний, але цілувати лордів... я не знаю, це трохи без їхньої згоди. Ходімо, у нас обмаль часу. Ні, не їжте ви ж... Ні? Все нормально? Дивно. Ліліанділь, дочка Раманду, якого прибрали з екранізації, забувши перейменувати острів, каже, що їм пощастило. На столі лежать ще 3 мечі, тож залишився 7-й, який... як завжди у головного боса. І хто-небудь може пояснити, як він там опинився, якщо завданням лордів було зібрати 7 мечів на столі? Ще трохи і злі сили не зупинити. А ти не хочеш нам допомогти? Ти світишся та володієш магією, а там наче темно і страшно. Ні, не хочу, бо там темно і страшно. Якщо вам все ж цікаво, що це за Асланів стіл, то Лев пригощає всіх, хто дійшов до краю світу, що дуже мило з його боку. Проте фільм вирішив цього взагалі не пояснювати. Ну що, готові подивитись, як герої битимуться з цим островом наслідків горохового супу? Що на нас чекає? Найстрашніші кошмари. Найтемніші мрії. Головне позитивне налаштування, як то кажуть. Якщо ми усі загинемо, бо воно сильніше, ти повинен знати, що був мені як брат. А, як брат, а вже ж.
Дехто, мабуть, не знає про топ-10 аніме зрад за цукерки Рошен. Бути братом Едмунда – це не те, щоб круто. А взагалі, що почалось? Каспіан, коли зрозумів, що та панянка може міняти зовнішність, вирішив, що треба брати вигідний варіант? Я гадав, що мета подорожі відшукати лордів, а не пару Каспіану. Несподіваний твіст в кінці, я б не здогадався. Мій правителю, ти будеш королем. Забирайся! Ти мертва! А Аслан казав, нічого не повторюється двічі. Ну добре, мореплавців острів починає спокушати. Не знаю на що. Але вони зустрічають останнього лорда, який, вірогідно, декілька років жив на цій скелі, не втопив меча і боровся з жахами. Цей мужик тут тільки для того, щоб коли Олівер Квін знову заведе свою пісню, йому можна було сміливо дати ляща. Мене звуть Олівер Квін. 5 років я провів на острові з... Не думайте! Не виказуйте йому своїх страхів, бо він одразу стане ними! Що тебе найбільше лякає? Професор Снейп. О, ні. Про що ти зараз подумав? Ох, наскільки ж це погано. Отак вся команда враз перестала думати. Отак все, про що вони думали до того, враз не рахується. В мисливцях на привидів, у яких ви запозичили цю сцену, все було обставлено логічніше. Обирайте образ руйнівника. Те, що ми уявимо, вб'є нас. Намагайтеся ні про що не думати, ні про що. Вибір зроблено. Це якось мимоволі вийшло? А тепер згадайте, кого весь фільм побоювався Едмунд? На кого зробили ставку продюсери? Хто є найбільшим злом в Нарнії? Не вгадали. Змії. Ну чому саме змії? Я б цьому острову поставив би 1 зірку. І ще б негативний коментар лупанув. Це ж капець, Аслан, так жити не можна. Ти б хоч порядок тут у себе навів. Може, екзорциста б викликав, чи мольфара якого. Аслан, благаю, допоможи мені. Розгрібайте самі! Оскільки нікому не спало на думку одразу віддати меч Юстасу, щоб той відніс його до столу, герої для чогось намагаються перемогти страх Едмунда, поки Едмунда переслідує другий його страх, що у фільмі не буде камео Джадіс. І якщо книга була як серіал з непов'язаних історій, де серія за серією герої потрапляли на якийсь острів, там їх зустрічали пригоди і вони рухались далі, то у фільмі передостанній острів вирішили зробити головним лиходієм. І все тому, що в книзі не було епічної фінальної бійки, які так полюбляє Голлівуд. Тож Змія довелось робити почварою острова Марень. Це світ, створений уявою людей. Тоді чому фантазія гине? Тому що люди почали втрачати свої надії і забувати свої мрії. В попередній частині Аслан казав, що Сьюзан та Пітер отримують диплом про освіту у Нарнії, а от Едмунд та Люсі все ще недосконалі. Можливо, тому на початку триквелу вони заздрять своїм брату та сестрі, і можна припустити, що саме ці страхи починають роз'їдати Нарнію. За Люсі наче все зрозуміло. Коли я виросту, я хочу бути точно як ти. Коли виростеш, краще лишайся з собою. Я така розумна, з тебе 700 гривень, бо мені ще треба заплатити Аслану за консультацію 700 гривень. А ти використовуєш лук Сьюзан, тому що ти хочеш бути як вона? Ні, просто фільм дуже криво подає свої послання. Арку Едмунда трохи важче зрозуміти, проте фільм має на увазі, що це лише його невпевненість в собі не дозволяє йому вийти із тіні свого брата. Що ти хочеш довести, Едмунд? Що ти чоловік? Навіть Юстас через переродження буквально спокутує свої гріхи і переосмислює, яким він був нестерпним. Головне, не запитуйте, як саме Аслан його перетворював назад у хлопчика в книзі. Бо в непристойних компаніях за такі розповіді б'ють ногами по мармизі, а у пристойних руками і по обличчю. Тож так, тут вийшов неабиякий розгардіяж при спробі вписати персонажні арки у вже наявний сюжет. Проте мені сподобалось, що герої тепер реально долають якісь свої недоліки, і це хоч трохи відчувається як розвиток персонажів. На відміну від книжки, де варто було помолитися Аслану, як той в образі птаха спустився з неба і розігнав усі мари та кошмари. Оце так. Ви його знищили? Навряд чи це зробили ми.
Нагадай, нафіга тоді ми взагалі в цій історії? Бо серіал про пригоди Бога не продавався би як слід. Він імба. Ти зараз буквально описала Біблію. Юстас перемагає острів, бо він не настільки розвинений персонаж, щоб мати страхи. Едмунд не піддається причаруванням Джадіс, у нього чомусь ліхтарик тепер вбудований прямісінько у Пітерів меч, який подарував пан Різдво, тож цей меч у Едмунда ніяк не пов'язаний з іншими 7. Мабуть, просто поряд орки. Та чомусь зло зникає тільки після того, як Едмунд долає змія. Чи Джадіс? Я заплутався. А потім величезна купа народу, яких полонив острів, вільні. Хто з нас кількох тисячах кілометрів від дому, і вони не вмістяться на корабель, тож їхня доля досить туманна. Дивись! Країна Аслана. Він має бути тут. Треба визнати, мені сумно, що тут не екранізували того, як у книзі вони підійшли до краю світу впритул до сонця, тож тепер воно було величезним. І побачили гори, що тягнуться вище неба за сонцем. А з іншого боку, я радий, що вони не стали досконало відтворювати усе, що витворяв Аслан. Наприклад, як він перетворився на агнца та пригостив дітей рибою. Ну, знаєте, натякав цим дурникам як міг. У вас удома у мене інше ім'я. Учіться називати мене інакше. Саме для цього ви й потрапили в Нарнію. О боже, називай мене Брюс. О ні, Аслан може бути де завгодно. Мені тривожно. Хто ж він тут? Він Челсі? Пежо? Грифіндор? Герб Львова? Ні, звісно ні. Я шоколадка. Щиро кажучи, я не знаю, чому деякі люди подають тезу, мовляв, Нарнія – це християнський фанфік, як якесь откровення. Адже в третій частині Аслан вже однозначно називає себе Ісусом. Откровення – це коли ти ставиш бабусі релігійні пісні Скілет, і в цей момент неочікувано батюшка в церкві починає вірити в Бога. Ваша світлосте, скільки себе пам'ятаю, я завжди мріяв побачити вашу країну. Попереджую, якщо ти пройдеш, то уже не вернешся. А коли це в мишеняти з'явилось бажання вкоротити собі віку? Він щось впродовж фільму не подавав ніяких ознак. В книзі не було 7 мечів, тож, щоб розбудити лордів, треба було, щоб хтось пішов до країни Аслана і не повернувся. І саме тоді Ріпі-Чіп викликався. Але автори фільмів подумали, що жертвувати харизматичним мишом заради якихось 3 дідів – це не дуже рівноцінний обмін, і тому дещо змінили підхід. Але тоді, як на мене, варто було показати впродовж фільму, що миш вже реально старий та кволий, і що він мріє піти на покій героям. Бо фінал дуже драматичний і сильний, але він наче не від цього фільму, адже майже нічого не підводило історію до цієї точки. Ви подорослішали, моя дівчинко. Так як Пітер і Сьюзен. Ми ще зустрінемось. Так, дівчинко. Колись. Я ще повернуся? Ти ще можеш знадобитися тут. Звучить як насилля над дітьми. Так. Але, на жаль, 4-ї частини ніхто не зніме, тож облом. Стоп, що? Завжди! Підсумовуючи, можу сказати, що 3-й фільм намагався знову зробити франшизу казково-дитячою. Зрозуміло, що вони прагнули відтворити успіх 1-ї частини, власне, як і сам Льюіс. Мені здається, автору поскаржились, що сиквелу бракувало ідей, тож у триквелі Льюіс насипав яскравих образів від душі. І вийшли непогана книжка та непогане кіно, хоч і не на мій смак. Я маю на увазі, що щоб відремонтувати цей імрам, достатньо виправити 2 моменти. Поясню на прикладі Синдбада. Так, поодинокі пригоди, поки герої йдуть за провідною зорею до краю світу у царство Бога, це все прикольно, але сюжет працює так добре, тому що нам хочеться дізнатись, як Синдбад зможе врятувати свого друга від страти. Якби мотивація Синдбада була «я просто поплаваю, подивлюсь, що тут і як», ми б сказали «ну і плавай» та перемкнули б на щось інше. А по-друге, чи захопив би мультфільм нас так сильно, якби ми не знали, хто насилає на мореплавців халепи? Якби замість того, щоб познайомити нас з шикарною Ерідою, нам би сказали чекати продовження, не пояснивши, що взагалі відбувалось? Так, б'юсь об заклад, у 4-й частині Нарнії кінороби планували розповісти, що цей острів – це чари зеленої чаклунки. Срібний трон розповідає про напад на Нарнію з-під землі, але немає жодної згадки про те, як ті всі люди під землею опинились, як їх поневолили і відправили під землю готуватись до війни проти Нарнії.
Тож це ми й запозичили для підкорювача світанку, щоб підштовхнути сюжет і надати йому більш відчутну драматичну мету, ніж була у книзі. Третій фільм окупився в прокаті, вірогідно завдяки дорожчим квиткам за 3D. Студійні боси наче й були готові продовжувати, але там вже спливав термін придатності авторських прав, а це додаткові витрати, тож вони вирішили не ризикувати. І кіносеріал було закрито, перш ніж глядачі дізнались, чим все закінчилось. Проте я не впущу нагоди поговорити про недосказане у франшизі, бо це один з найскандальніших фіналів в історії світової літератури. І моя версія з паралельного світу обіцяла завітати, щоб оглянути зі мною останні 2 книжки. О, а ось і він з'явився на своєму срібному кріслі. Хо-хо-хо, колего, як дотепно було підкласти мені срібну кнопку. Там шуруп. Отже, срібне крісло розповідає про Юстаса та його шкільну приятельку Джил, бо, ви знаєте, Льюіс слідкує, щоб в Нарнію обов'язково потрапляли різностатеві люди. Він взагалі за рівність, якщо це не стосується злих істот, що злі апріорі. Юстас! До нас завітала Джил Пол. Юстас розповідає Джил про Нарнію, разом вони моляться Асланові, щоб туди потрапити, і потрапляють туди. Хто їх такого навчив? Діти опиняються в країні імператора з-за моря, батька Аслана, в тих самих горах за сонцем. І Джил без оголошення хвилинки вимкнення мозку біжить до краю скелі похизуватися, як вона не боїться висоти. Але Юстас рятує свіже дихання Аслана та відносить хлопця у Нарнію. Сюди б гарно підійшла реклама якоїсь жуйки. Далі наше біблійне стерво каже, що взагалі-то це не ви захотіли сюди потрапити, а я захотів, щоб ви захотіли. Зрозуміло? Ви тут ніхто і звати вас ніяк. Я помираю від спраги. От тільки, чи ви б не згодилися відійти, поки я питиму? Ви обіцяєте нічого мені не робити, якщо я підійду? Я не даю обіцянок. Він же покидьок. І Лев видає їм завдання – знайти принца Нарнії, якого викрали. А оскільки Аслана озвучував Ліам Нісон, гадаю, в голівудській версії він би зателефонував викрадачці і сказав: «Я не знаю, хто ти, чи чого ти хочеш, але у мене є дуже специфічні навички, які я надбав протягом довгої кар'єри». І ще раз повторюю, якщо ти не затямиш, що Ісус я, а не Обі-Ван, я знайду тебе, знайду твою сім'ю і кусну. Стривай, його озвучив Ліам Нісон? Тобто 2 головних левів кінематографа грають зірки «Зоряних війн»? Тепер зрозуміло, звідки Квай-Гон навчився не вмирати, коли його зарізають. Я живий! Аслан! Але продовжимо. Тож Аслан видає завдання, проте, як завжди, з загадками, бо, як у богів заведено, вони мають навчити тебе просто слухати їх і не заперечувати. Інакше б вони все зробили самостійно. Що, звісно, не сприяє критичному мисленню, і це основна тема твору. Щоб ти Лев каже Джил, мовляв, запам'ятовуй мої туманні інструкції, знаки, які мають тебе вести. Запам'ятовуй, бо аркуша й олівця я тобі не дам. Канцтоварів у раю немає. Знаєш, ненав'язлива аналогія. Ми повторюватимемо ці знаки знову і знову, доки ти їх не запам'ятаєш. І мені подобається, як в британській телеадаптації Аслан не витримує і постійно з'являється, щоб нагадати, мовляв, невже так важко запам'ятати 4 пункти інструкції? Це ж не рецепт суфле. Назви мені знаки. Вибачте мені, будь ласка. Тож першою інструкцією було поздоровкатись з першою людиною, яку вони впізнають. Прибувши, вони бачать старого-престарого короля та його регента, похилого рудого гнома. Звісно, їм не спадає на думку, що дідуган то Каспіан, і вони прогавлюють можливість заручитись його підтримкою. Він відчалює на самотні острови. «І не намагайтесь мене наздогнати за допомогою птахів, чи грифонів, чи русалок, чи річного бога, чи мавок, чи
Вимоги телефону! До речі, я не казав, що коли Едмунд залишив у нас свій ліхтар, це випадково розвинуло наші технології, і тепер у нас тут кіберпанк. Виявляється, Каспіан вже старий дід, а якась зелена відьма, що обернулась на змію, вбила його дружину. Ну, пам'ятаєте, Ліліан Діль, зірка Трансформер з 3-го фільму? Наскільки гарячим газом був їхній син Ріліан, історія замовчує. Син Каспіана поїхав шукати вбивцю матері та зник. Багато хто вирушав на пошуки принца та теж не повертався. Саме тому Трампкін, коли дізнається, що Юстас та Джил друзі Каспіана, заборонить їм кудись їхати, бо... Невже вам мало стількох смертей? До речі, дівчино, ти в цій адаптації дуже схожа на Ріліана. Не хочеш побути нашим принцем? Тож дід Лахів запрошує до себе парламент сов, які хочуть допомогти та можуть перенести їх куди завгодно. Ну, майже. О, ні, тут ми не зарадимо. Вибачте, але летіти на північ у країну велетнів – це надто далеко та надто складно. Уявіть, як було б тупо, якби ми в таку далечінь пішки поперлись. Не мали дурниць. Вигадав ще. Чорт, а ці костюми сов у британській адаптації дуже круті. Виявляється, вони і бобрів в першому сезоні могли зробити адекватно. Просто не здогадались найняти когось нижче 2 метрів. Дай вгадаю. І, звісно, сову тут грав Ворвік Девіс, куди ж без нього. Ворвік Девіс настільки крутий, що грав комп'ютерну графіку ще до її винаходу. Легенда. Сови відносять дітей до адекватного дорослого, який і виконує за них усю роботу. Знайомтеся, Маршвігл Падлглум, або Хитай болот хмуротвань, чи просто Квак Трясогуз, дивлячись, в якому перекладі ви читатимете. І це, без заперечень, найбільш харизматичний персонаж з усієї серії книг. Навіть прикольніший за Ріпі Чіпа, бо він прям миметично кумедний скиглій з золотим серцем. У ситуації є й хороша сторона. Якщо ми зламаємо шиї тут, то в річці вже не потонемо. О, я знаю, що буде далі. Він посадить їх у Тардіс, і вони врятують ту зоряну дівку, перш ніж на неї нападе зелена відьма. Ні, те, що його в британській адаптації грає 4-й Доктор Хто, ніяк не пов'язано з тим, що написав Льюіс. Чи пов'язано? У нього є машина часу, ми не можемо знати напевно. Поза тим, діти разом з Хитай-болотом прямують до другого та найбільш конкретного пункту з туманної інструкції – до зруйнованого міста стародавніх велетнів, про яке, на жаль, ніхто не чув. Ох, інструкції так інструкції, айда Аслан, айда молодець. Цікаво, він усім, хто вирушав на пошуки принца, давав такі корисні поради. Тому ніхто не повернувся. 10 років він чекав, щоб відправити дітей. Ми не завжди його розуміємо, але у Бога є план. Тільки чому усі вважають, що це гарний план? У країні велетнів, яку колись колонізував Пітер, герої натрапляють на дивну жінку в зеленому, поряд з якою, як зачарований, сидить лицар. Це він, все, ми знайшли принца. Ну що ж, пригода була недовгою, якраз встигнемо на вечерю. А як ми здолаємо зелену відьму? А цього Аслан нас робити не просив. Зробимо її білою. Але ні, насправді вони не складають 2 і 2. Жіночка радить героям піти переночувати до короля і королеви велетнів. Цікаво, що може піти не так? Так цікаво, що діти вирішують перевірити. Тупий. Але ж не ідіот. Велетні радо вітають гостей, милуються і скаржаться, що як шкода їх буде. Ну, робимо ставки, як швидко вони здогадаються, що їх хочуть з'їсти. Ану, 3, 2... Одну вічність по тому. Мінус 2 мільйони 5368, мінус 2 мільйони 5369. О, вони випадково помітили рецепт людятини. О, ні! Тут забули про лаврушку, це вийде хрючево. Діти шукають, куди б тепер втекти від велетнів, коли це за вікном бачать руїни старого міста, а там 3-й знак Аслана – напис «Під землю». Трошки второпавши, як саме працюють божі знаки, герої пірнають униз, де знаходять землюків та підземне царство. Далі народ підґрунтя відводить героїв до принца, того самого, що був із жінкою в зеленому. Я місцевий супергерой, людина-актор. Не чіпай мене. Чіп. Не торкайся. Торк. А я наполовину жаба, тож кажуть, якщо мене поцілувати, я й сам стану принцем. Щось мене попустило. Виявляється, відьма планувала вторгнення. Вона вже майже завершила підкоп під Нарнію, щоб напасти своїм підземним царством, поставити на престол чарівної країни свого маріонеткового принца і отримати все. Повага! Влада! Банана! Банана! Як здогадались вже усі, окрім дітей, це і є наш принц, проте він під чарами, а їх кожного дня треба оновлювати, сідати на срібний трон. Ні, не золотий, як у Яника, а саме срібний. Це не плагіат.
І під час процедур на троні хлопець дещо змінюється. Вам, певно, сказали, ніби щойно я звільнюся з цього крісла, то вб'ю вас? Я з ваших облич бачу, що сказали. Це брехня! Саме в ці години я стаю сам собою, а весь день навпаки зачарований. Однак у дітей ще є шанс упізнати в ньому сина Каспіана, не використовуючи дедукції. Чи взагалі мізків. Останній знак. Ріліанам виявиться той, хто попросить щось зробити в ім'я Лева. Тож, почувши кодову фразу, Падлглум каже, що хай цей навіжений їх зараз заріже, та інструкції Аслана вони виконають. Занадто кумедно. Принц повертається до свого не дуже й то здорового глузду, каже, що це все зелена чаклунка, як раптом та приходить і... Принц і діти намагаються її переконати, що вона вчинила погано, а та так робити. Поки вона ходить у відкриту творить магію, щоб їх зачарувати. В світі немає країни з назвою Нарнія. Немає жодного світу, окрім мого. Немає жодного світу, окрім вашого. Це не ті дроїди, яких ви розшукуєте. Це не ті дроїди, яких ми розшукуємо. Мабуть, вирішили їй не заважати, бо це якось нечемно. Зокрема, я тут бачу спробу дочекатися, коли вона перетвориться на змію, щоб не вийшло так, що вони зарубали жіночку і не потрапили під кримінальне провадження. Тож, може, не такі вони вже й тупі. І я навіть не жартую, в книзі Ріліан саме так і аргументує свої дії. Я не повернусь до Нари! Варто зазначити, існує багато спекуляцій щодо того, що ця зелена відьма – це та сама біла відьма Джадіс, яку все ж таки змогли воскресити ритуалом, що був показаний у Каспіані. Гадаю, більшість спекуляцій породила британська екранізація, де цих двох грала одна й та сама акторка. Але там багато акторів грали по декілька ролей, це було пов'язано з бюджетом в 2 копійки, а не з лорними багатоходівками. За такою логікою можна сказати, що і у Каспіані теж були Джадіс з Маугримом, бо актори ж ті самі. Але так, у книзі зазначається, що обидві чаклунки з одного роду, обидві прийшли з півночі, обидві жили тисячоліття, обидві товаришували з велетнями та обидві чоловіками описуються як неймовірно вродливі, або ж нічого особливого зі слів Поллі. Проте, як ми знаємо з небожа чаклуна, це все побрехеньки, бо Джадіс – прибулька з іншого виміру. Ймовірно, в оригіналі мається на увазі, що вони обидві з роду Адама і Ліліт, себто демониці. Слухай, а якщо це донька Джадіс, типу від велетня? Ні, якщо вона була вагітною, коли потрапила у Нарнію. Ну, або ж Льюіс просто не парився. Все було прораховано. Тож після смерті відьми її чари спадають з підземного народу, вони починають проживати емоції, які їм багато років забороняли відчувати, і підземне царство чомусь затоплює. Але виявляється, що це не підземне царство, це лише Середзем'я. Бо під Середзем'ям є справжнє підземне царство. У печері відкривається прохід униз і виявляється, під Нарнією існує взагалі інший світ не менш дивних чарівних істот. Там живописні луги з їстівними самоцвітами, лавові ріки та саламандри. Льюіс навіть спочатку думав назвати цю книгу «Ніч під Нарнією». Але туди ми не потрапимо, бо забагато хочете. Натомість шлях туди так само швидко закривається за підземними жителями, а головні герої дивом встигають від потоку води вибратись вже посеред Нарнії. Каспіан терміново повертається на зустріч з сином і ледь встигає його побачити, як помирає від старості. Але на цьому його історія не закінчується, бо діти зустрічають його у країні Аслана, в яку, я цитую, «ми усі потрапляємо після смерті». І тут головний сюжетний поворот. Виявляється, що діти такі тупі, бо в них жахлива школа. Тож Аслан дає дітям батоги, дає Каспіана з мечем, і в 4 вони шурують лупцювати шкільних розбишак. І я не вигадую. Це звучить як фантазія дитини, яку цькували в школі. Що Ісус видасть твоїм друзям холодну зброю, разом ви знайдете кривдників і влаштуєте на них полювання.
Я б сказав, що це священна війна! Директорка, коли бачить лева та 3 озброєних головорізів, викликає поліцію, але ті не знаходять лева, проте знаходять жахливу школу, де хуліганів ніхто не відраховує за погану поведінку. Та в школі змінюють керівництво. Ось така історія з дуже дивною мораллю. Мовляв, відьми – це погано, Бога треба слухати, а не ставити запитання. А ще Аслану не дуже подобаються школи, бо в нього є власні погляди на методи освіти. Я лише зробив все так, як ви наказали. Найдивовижніше перетворення, яке я коли-небудь бачив. Я просто припинив думати. Я зрозумів, що мозок – моя проблема. Якби я просто робив те, що мені кажуть, все було б дуже просто. Просто перетворююся на інструмент. Я так набагато щасливіший. Твій солдат трапляється раз на 1000 років. Насправді ця пригода найбільш в дусі Лева, Чаклунки та Шафи. І гадаю, саме її екранізація могла б повернути франшизу до її початкового успіху. Певен, кіношники взяли б на роль відьми Тільту Свінтон та зробили б чергову епічну бійку між зачарованими підземцями та нарніанцями. Ймовірно, найбільші зміни торкнулися б моментів, де герої не можуть здогадатися про очевидне, як, наприклад, в британській екранізації на принца вдягли маску, що частково вирішило одну з проблем. І чомусь мені здається, Падлглум міг би стати культовим персонажем. Але, на жаль, склалося не як гадалося. А наразі підписуйтесь, ставте вподобайки, з вами був Ля Вельмишан. Гей, стоп, у мене так не заведено. А як тоді? Просто продовжимо. А тепер найцікавіше – остання битва. Це найбільш суперечлива книга з усього циклу Льюіса, бо тут мова йде про апокаліпсис. Отже, руйнування світу сталося через аб'юзивні стосунки. Одна мавпа постійно маніпулювала своїм дружбанчиком Віслюком, мовляв, вона найрозумніша і все краще знає, а одного дня вони знайшли левову шкіру, та ця макака вигадала зробити косплей Аслана. Раптом що? Це відсиланка до стародавніх казок про Віслюка у левовій шкірі, суть яких зводиться до дурощу давати з себе когось, ким ти не є, та застереження не судити інших за зовнішністю. Віслюче! Віслюче! Втім, нарнянці про всяк випадок вирішили слухати все, що каже лжепророк від імені псевдо-Аслана, бо, ви знаєте, їх вчили, що якої б фігні там Аслан собі не вигадав, він Бог йому видніше. І мавпа продала всіх нарніанців у рабство калорменам, як і всі території Нарнії. Дай 2 гривні. Звісно, виникло релігійне питання, бо калорменці поклоняються іншому богу, богові Ташу. І він, очевидно, на відміну від Аслана, злий бог, адже потребує жертвоприношення. В принципі, як і Аслан, поки стіл не зламали, та не будемо про це. Але мавпа запевнила усіх, що Таш і Аслан – це одне й те саме. Просто люди в різних релігіях називають одного й того самого бога різними іменами. А ви пам'ятаєте, що сказав Мойсей про першу заповідь? Боже, яке набожне. Коли чинний король Нарнії дізнався про цей саботаж, він помолився, щоб йому на допомогу прийшли справжні месники. Всі, хто відвідував Нарнію впродовж цикла книг. О так, це настільки круто, як і звучить. Професор Кірк зібрав у себе всіх 7. Стоп, 7? Дігорі, Полі, ці 4, Юстас та Джил. Їх має бути 8. Ми спільнота анонімних нарнієголиків. Хто готовий знову побачити Нарнію? А де Сьюзен? А вона зіскочила з нашої наркоти. А може, то Льюіс її зіскочив, бо хотів, щоб нас було 7, божественна кількість. Хто це Льюіс? Але є, як то кажуть, нюансик. Аслан казав, що Певензі більше не повернуться у Нарнію, як і професор з подругою. Це наша остання пригода у Нарнії. Так. Тож, щоб не суперечити попереднім частинам, до Нарнії прибувають лише Юстас та Джил. Вони намагаються показати усім, що Віслюк не був Асланом, і це все було просто шахрайство. Та не встигають, бо починається нереальний заміс. Калормени вже пригнали свої незліченні війська і захопили Кар-Паравель. Нарніанці приголомшені. Хтось перейшов на бік ворога, хтось ні. Хтось обісрався, темно, не видно хто, жах! Голови нарніанців летять, кровіще, ніякого PG-13! Калорменці якось спромоглися прикликати у Нарнію свого диявола Таша, той сидить тепер і думає, вдома він чи на роботі! Хардкор! Ви спитаєте, та хто такий цей Таш? Ніхто не знає, але є цікаві гіпотези. Гіпотеза перша. Оскільки Аравіс каже, що її родовід бере початок від самого Таша, то, можливо, Таш колись був людиною. Може здатися, що королівський рід просто понтується, але у чернетках Льюіса є згадка про те, як колись весь народ тельмаринців Аслан дуже суворо покарав, перетворивши на тварин. Тож, чи не міг король Тельмару стати жахливою потворою?
Гіпотеза друга. Прошарудивши у пошуках відповідей Біблію, фанати знайшли текст, де впавший янгол відкрив ворота в підземне царство і випустив демона-руйнівника. Янголів у нельотну погоду в Біблії символізують зірки, що падають, і один такий вигнанець з неба у Нарнії дійсно є. Може, Коріакін був покараний саме за те, що впустив у Нарнію Таша? Гіпотеза третя. Один блогер помітив, що на оригінальних ілюстраціях до першого видання, які малювались в тісній співпраці з самим Льюісом, Таш зображений у вавилонському вбранні. Прямісінько як королі Чарну у рідному світі Джадіс. І тут він звернув увагу, що на архітектурі Чарну зображена істота, схожа на нашого містера Загадку. А отже, можна припустити, що секретним закляттям, яким Джадіс знищила свій світ, було прикликання Таша. Він вселився у відьму, і разом з ним вона й потрапила у Нарнію. Тож, можливо, ось про яку велику ціну казала Джадіс, коли розповідала, що вивчення забороненого закляття не далося їй просто. І, можливо, ось чому її називають наполовину демоницею. Гадаю, Walden Media, якби продовжила франшизу, притримувалася би саме цієї гіпотези, бо це був би ще один привід долучити Тільду Свінтон, щоб вона зіграла ще й Таша. А втім, у мене є крутіша гіпотеза. Льюіс просто не заморочувався. Не думаю, що це має значення. Ні, ніщо не має значення. Слід зробити це нашим гаслом. Поза тим, іде жахлива бійня, і, звісно, як у будь-якій дитячій літературі, дітей та короля вбивають. Що стається вдома, якщо ти тут вмираєш? Якщо загинеш у матриці, тут теж? Я не жартую, дітей трясця вбивають! І вони потрапляють до країни Аслана, себто у рай, де зустрічають Пітера, Едмунда, Люсі, професора Кірка та Поллі. Що у країні Аслана роблять ці п'ятеро? Так ось, виявляється, наші діти з першої частини разом стояли на пероні, коли потяг зійшов з колій і вбив їх. А в поїзді були їхні батьки, професор Кірк та леді Поллі, які їхали до Певензі, щоб зустрітись і поговорити про Нарнію. Я залишу вам секунду охолонути, як їхнім тілам. Та що ж таке? І тут з'являється Аслан та пропонує поспостерігати через дверний отвір, як він знищуватиме Нарнію. І всі її мешканці, хто за любов'ю ставились до Аслана, врятувались, а всі інші зникли. Наша релігія стоїть на любові, а не страху. А якщо люди не коритимуться? Горітимуть у пеклі. Бо Господь їх любить. Ви спитаєте, до якої категорії відносяться ті, хто поклонявся Ташу? До жодної! По суті, Аслан каже, що неважливо, кому ти молишся. Головне – це твої вчинки. І якщо ти чиниш добро, то поклоняйся хоч дияволу. Я не зло, я караю зло. Але ж ти... Диявол, так. А ще тут Льюіс дав цікавий коментар щодо атеїстів, в ролі яких виступили гноми. Вони були настільки обурені, коли дізнались про шуканство мавпи, що заявили: «І що нам тепер, вірити в ще одного Аслана? З нас досить! Ми більше взагалі ні в яких богів не віримо! Пішли вони усі!» Тож, потрапивши у рай, вони стали сліпі, та скільки б добра їм не робив Лев, вони не могли цього побачити та відчути. І Аслан такий: «Ну от, вони настільки не хотіли бути обманутими, що обманули самі себе. Хо-хо-хо. А я обманув вас, бо технічно вони не мають бути в списку тих, хто потрапив у рай. Гноми в Нарнії просто якийсь народ колаборантів». Чи ти забув, що саме твій народ бився на боці білої відьми? Ми переплутали її з Білосніжкою. Тож так, Нарнія помирає, Пітер назавжди зачиняє її двері, щоб не смерділо мертв'ячиною. Але виявляється, що рай то і є Нарнія. Чи то Нарнія була копією раю? Сказати, напевно, важко. Ці танатонавти на мінімалках продовжуються, і герої опиняються перед воротами такого самого саду, що був у небожі чаклуна, де їх зустрічає Ріпі Чіп та всі їхні померлі друзі. Це загробна дефіляда на честь знищення Нарнії. Ось вони усі, зліва направо. Каспіан, містер Тумнус, Труфеліно, Хмуротвань. І жодної інформації про жителів підземного царства? Про них точно не забули під час апокаліпсису? Прикиньте, вони вилізуть із свого бункера, а світу вже не існує. Я вас люблю.
Але, увага, у раю немає Сьюзан, бо вона, виявляється, більше не друг Нарнії. Вона почала ставитись до чарівної країни як до дитячої вигадки. Я думаю, треба змиритись, що це наш дім, і нічого собі не придумувати. І, ймовірно, почала вірити у християнського бога, записавши Нарнію і Аслана в сатанинські фокуси. Бо логічно, це неможливо. Та, як на мене, проблеми з нею почалися ще раніше, а саме у книзі «Кінь і його хлопчик». Там, якщо ви пам'ятаєте, ледь не почалась війна з калорменами, коли Сьюзан торохтіла дубцею перед одним з принців, а потім запропонувала залишитись ворогами. І коли настав час для битви, Едмунд та Люсі не забарились прийти боронити землю від загарбників, тоді як Пітер був зайнятий проводячи спецоперацію велетнів, а Сьюзан заявила: гарненькі дівчатка і принцеси не б'ються. Тобто трясця вашу трясцю, вся заварушка сталася через неї, і вона не схотіла навіть якось допомогти, бодай моральною підтримкою. Цікаво, і чому одразу після тієї історії Нарнія їх відправила додому? Чому я не побачила Аслана? Можливо, ти не дуже хотіла. Ти знала, що ми сюди повернемось. Я сподівалась. А я з часом змирилася, що ми в Англії. Але ж тепер зраділа. Чи недовго? Тож оцей фінальний штрих в кінці циклу був ляпасом усім читачам. Типу, навіть праонука диявола Таша у раю, а дівчина в панчохах ні. Багато років фанати писали листи з проханням випустити продовження, де вся сім'я воз'єднається і це паскудство нарешті припиниться. У відповідь Льюіс написав: «Не хвилюйтесь, зі Сьюзан все було добре. Вона виросла дурною і марнославною жінкою. Але в неї ще було багато часу, щоб виправитися». Що остаточно обурило людей. Навіть відомі письменники присвячували цьому питанню свою увагу. Загалом критика зводилась до думки, що для сьогодення це проблемний момент. Те, що Сьюзан знайшла в своїй шафі, окрім Нарнії, ще й панчохи, помаду та запрошення на вечірки, не привід не пускати її до раю. І в цьому контексті дуже цікаво було б подивитись, як студія Walden Media планувала впоратись з цією больовою точкою франшизи. Адже за версією фільмів саме Аслан підштовхував старшу сестру почати цікавитись хлопцями. Ах ти ж волохата тварюка! Але так, залишити Сьюзан живою, коли вся її родина померла, це закинути її прямісенько у пекло, поки вся її сім'я у раю. Про це написав Ніл Гейман, якого всі пам'ятають як автора «Пісочної людини», за мотивами якої якось змогли зняти процедурал Люцифер. Я гадав, що це фізично неможливо. Так от, всі сучасні критики найвірогідніше посилаються саме на Геймана, який у 2004-му написав оповідання під назвою «Проблема Сьюзан». Там він намагався знайти відповідь на запитання, що ти за людина така, Льюісе? Вона сказала, що Сьюзан відмовилася від раю, але в неї ще було повно часу на спокуту. Спокута ти що? Зневір'я, я гадаю, та первородний гріх. Моєму молодшому братові відтяло голову. Бог, який карав бо мене за любов до косметики і вечірок, тим, що змусив би йти тією шкільною їдальнею серед мух і трупів, щоб впізнати Еда. Ну, в нього дуже жорстокі забави, ні? Як у кота, який вичавлює останню унцію задоволення з миші. Але з такою інтерпретацією теж є проблеми. Аслан не карав Сьюзан за атеїзм, бо Лев не засуджує атеїстів-гномів. Принаймні вголос. Принаймні на публіці. Тож мені до вподоби фанатська версія, що Сьюзан повторює історію самого Льюіса, який пройшов довгий шлях через повне зневір'я, перш ніж знову стати релігійною людиною. Однак тепер вже свідомо. Як бачите, Сьюзан почала заперечувати саме існування Нарнії, мовляв, я вже занадто доросла, мене вже не цікавлять ваші дитячі забавки. Проте вона таки не подорослішала настільки, щоб перерости свої упередження. Тож ось що мав на увазі Льюіс. Коли мені було 10, я таємно читав казки, і мені було б соромно, якби мене спіймали за цим заняттям. Зараз, коли мені вже 50, я читаю їх відкрито. Коли я став чоловіком, я відкинув дитячі речі, включаючи страх перед дитинством і бажання бути дуже дорослим. Гадаю, автор позичив ідею у свого друга Толкіна, коли, щоб додати в твір напівтонів і змусити його відчувати складнішим, в кінці Великої подорожі немає тотального хеппі-енду. У «Володарі перснів» після перемоги, наприклад, Фродо все одно має піти, що залишає терпкий осад. Проте у Льюіса підкачала реалізація. Твої брат і сестра навчилися в цього світу всьому, що могли. Прийшов час жити в своєму. Але ваша сестра потім повернеться у свій світ і виявиться, що дещо вона не довчила, тож до раю я її не візьму.
І ні, це не мій косяк. Справжня проблема Сьюзан полягає в тому, що автор не виявив достатньо співчуття до її персонажа і залишив це питання для читача надто розмитим. Типу, от як ми мали зрозуміти, що вона теж потрапить у рай? А, її ім'я означає біла лілія, тож лілії перед країною Аслана були натяком? Як все продумано. І передбачаючи ваші запитання щодо малюнку комікс-адаптації Геймана, так, за деталями описаними в книзі, на зразок того, як лев закладає руки за спину чи бере в руки меч, Аслан в книзі найімовірніше антропоморфний. Добре, що я живу в таймлайні, де цього не екранізували. А тим часом у творі Ніла Геймана простежується думка, що термін «дитячий» – це не так давно вигаданий релігійний конструкт, та все, що нібито дитячі історії – це просто лицемірне викривлення правди. А правда в тому, що в книзі йдеться про дітей, які потрапили до демона та демониці. Цей кіт-кат просто знущались над малечею, перш ніж назавжди полонити їхні душі. Такий цинічний та жорстокий погляд на дитячі книжки підхопив Лев Гросман та через декілька років написав трилогію романів «Чарівники». І оце вже була по-справжньому токсична сатира. Скажімо так, якщо у Льюіса це «Хроніки Нарнії курця», то у Гросмана «Хроніки Нарнії наркомана». Автор зізнається, що планував писати саме про вже всім знайомий всесвіт. Проте, коли звернувся до правовласників, ті дуже переконливо попросили не дописувати у канон зле чорнушне глузування. І назву казкової країни довелось змінити на Філорі. Що цікаво, Філорі – це одночасно назва і материка, і однієї з суверенних держав. Однак всі фішки на кшталт лісу поміж світами чи чарівного нарнійського повітря залишили. Перша хвилина у Філорі була найкращим моментом мого життя. І не тільки тому, що складовою її атмосфери був опіум. Якщо серіал, який дуже сильно за мотивами намагалися зробити бодай трохи розважальним, то книги – це цілковите скупчення депресії. Суть у тому, що тут джерело магії у болю та стражданнях. Місцеві аналоги Певензі втікали у чарівний світ від жахливих опікунів, що знущались над ними. Сюжет розповідає про людину, яку довело до відчаю, коли спочатку чарівна країна тебе кличе врятуватись від жорстокої реальності, а потім відмовляється від тебе, бо щось ти душний якийсь. Тож тутешня алегорія Сьюзан якраз і стає місцевим еквівалентом Джадіс через те, що хоче придушити когось на кшталт Аслана. Книги – то дитяче уявлення про Філорі. Реальність трохи дивніша. Водночас тут є багато влучних жартів щодо циклу Льюіса. Наприклад, є коментар щодо пророцтва і чому 4 королі та королеви мають бути саме землянами. Бо місцевий аналог Аслана трохи кінчений. Їх тут двоє, і той з них, що на вигляд наче містер Тумнус після Макдональдсу, каже, а чом би і ні, буде прикольно. Ви не маєте вирішувати проблеми Філорі? Ні, маю. Та ні, ви маєте просто розважати нас, як зірки реаліті-шоу на телебаченні. Але хто б міг подумати, що поставити правителями 4 тупих студентів без досвіду у політиці та не знайомих з чарівним світом, яким правлять, це те саме, що зробити мою бабусю завідувачкою інтернету. Щось точно то навернеться. Типу, майже одразу героїв намагались вбити місцеві повстанці, які не прийняли чужинців у своєму світі. Потім на них напала сусідня держава з людьми, а коли вони все ж змогли з ними домовитись, їх захопили у полон чарівні істоти. Тож цих невдах народ дуже швидко виніс на вилах. І це прям реалістичний сценарій того, що б чекало на Певензі. Тут повно надто розумних тварин та надто тупих людей. Серйозно, я здивований, проте проєкт не обмежується відсиланками лише на першу книжку. Що там, в продовженнях Нарнія виявляється дискосвітом? А як вам кубічний світ чи світ у формі бублика? Тут навіть неочікуваний Діоніс момент та неочікуваний пан Різдво момент на місці. Більш за тим, коли герої відправились у плавання, прямо як у підкорювачі світанку, на краю світу вони зустріли фортецю Бога. Так, не хвилюйтесь, всередині корабель більше, ніж зовні, тому це відсиланка до доктора Хто, а не до Нарнії. Я раджу не забувати, що корабель було зроблено з живих дерев, тож у нього є особистість. І щоб ви там вже собі не подумали, ознайомлюватись з цим твором я б точно не радив. Бо якщо вам просто хочеться пропісочування хронік Нарнії та взагалі типового фентезі, то для таких цілей у нас є роботи Террі Пратчета. Мені подобається вираз
їхніх облич. Щось середнє між страхом і повагою, і нерозумінням того, що потрібно робити: плакати, сміятися або дзюрити в штани. Це я й зву щирою вірою. Ну і важко в цьому контексті не згадати темних матерій. Філіп Пулман так часто критикував Льюіса, що багато хто розглядає його трилогію книжок саме як антитезу Нарнії. Бо, мужик кумедно істерить на тему релігії, смішніше деяких стендапів. Іронічно, що екранізація «Золотий компас» вийшла в кінопрокат поряд з Нарнією, адже намагалася хайпувати на тій самій хвилі популярності фентезі. Там теж різні реальності, пророцтво, обрані діти, які влаштовують вечірки з велемовними звірятками. Проте головним ворогом виступає церква та їхній фан-клуб. Але це єресь. Так, джентльмени. І там також нема магістеріума. Та його влади. Окрім провальної американської екранізації від режисера «Других сутінок», в якій не можуть навіть епічний фінал показати, тож фанатам на Ютубі доводиться самим реконструювати події. Так от, окрім цього, є ще британська телеверсія від Джека Торна. Спочатку я намагався згадати, де ж я чув це ім'я. Ах, точно, це ж той негідник, що написав «Прокляте дитя». І цей серіал приблизно такого самого рівня сценарної якості. Власне, я паралели із «Хроніками Нарнії» не виявив, а от претензій у мене вдосталь. От хто вирішив пана Різдво зробити циганом? Добре, це логічно. Але як у конкурсі на найгіршого батька в світі Моріарті обійшов містер Тумнус? Донька Ізраїля. Її вважають Євою. Євою? Твоя донька мати гріха? На їхню думку. Хочеш сказати, що ти дочка Єви? Але все ж у «Хронік Нарнії» є справжнє ідейне продовження. 8 частина, якщо бажаєте. Письменник Френсіс Стаффорд написав книгу, яка хронологічно мала би йти за «Небожем чаклуна». Річ у тім, що професор Кірк поводиться так, наче був у Нарнії не один раз. Не думаю, що так ти потрапиш назад. Я вже намагався. А ми колись повернемося. Але це станеться зовсім неочікувано. Тож у цій фанатській книзі мовиться про нові пригоди Дігорі та Поллі, коли вони знову потрапили у чарівний світ. Автору було цікаво дослідити нерозкриті у книгах запитання, наприклад, звідки узявся кам'яний стіл, та чому у Карпаравелі саме 4 трони. Всі його знайомі, яким він дав почитати, були в захваті від того, як точно він відтворив стиль Льюіса та дух оригінальних історій. Але, на жаль, права на публікацію від правовласників Френсіс так і не зміг здобути, тож ми з вами ще не скоро зможемо ознайомитись самостійно. Хіба що, якщо потоваришувати з ним. Якщо це все був хитрий план тільки для того, щоб завести нових друзів, то... моя повага! Заскладна схема. Власне, мені, щиро кажучи, не сильно сподобались «Хроніки Нарнії». Дуже дратує, з якою наївністю в оригіналі прописані діти, наче вони не люди, а одномірні картонки. Сама історія позбавлена драми чи глибини, бо завжди всі проблеми можна вирішити звичайним «Аслане, прийди, порядок наведи». Він як бог із машини, тільки він бог з-за моря. Проте треба визнати, що ця література стала британською класикою, що означає вплинула на ціле покоління британських письменників, які вплинули на інше покоління письменників. Тож цікаво простежити витоки, щоб краще розуміти, що робиться в головах сучасників. І знаєте, для себе я теж виніс важливий урок, який змінив моє життя. Якщо ваша релігія не схожа на те, що всі мої проблеми в житті вирішує Китя, то я не зацікавлений. У книжці зазначено, що професор Кірк після подій «Відьмолева гардеробу» переїхав у менший будинок. На мою думку, це означає, що він все ж продав усе майно та задонатив на армію. А чи продав він тоді ту шафу? Люба, яку шубу ти просила взяти? Оту, мою улюблену. А з Вовка? Ну так, неси вже. Ну добре. Вибачте, пане Вовче, не могли б ви віддати шубу моєї дружини? Ми ж домовлялися, можете носити усі, окрім цієї. Пане Вовче, дуже некультурно мене їсти в такий момент. Дивно, що Каспіан взяв з собою у подорож артефакти пана Різдва. Чому він їх не залишив у Нарнії? Там що, завівся говіркий єнот-крадій? То Каспіан запровадив мовну реформу, щоб знову навчити тварин розмовляти?